Вітаю, в ефірі каналу «Центральний», новини спорту, та я ведучий Володимир Хоміч. Схоже, що полтавська «Ворскла» знайшла свою гру. Принаймні, про це свідчать останні результати команди. За останній тиждень підопічні Віталія Косовського провели дві зустрічі та обох здобули перемогу. Вдома «Ворскляни» перемогли київський «Арсенал» з рахунком 2-0. Забитими м'ячами відзначився Юрій Коломоєць та Денис Васін. А згодом полтавці на виїзді здолали чернігівську «Десну» 1-0. Єдиний м'яч забив сербський легіонер Теодор Петрович. Після цих перемог «Ворскла» одноосібно посідає сьому сходинку турнірної таблиці. До закінчення чемпіонату «Ворсклянам» залишилося зіграти дві домашні гри – проти одеського «Чорноморця» та донецького «Олімпіка». Учора у Польщі стартував чемпіонат світу з футболу серед молодіжних команд віком до 20 років. У стартовий день відбулися 4 матчі, у яких збірна Сенегалу розгромила Таїті 3-0, Польща поступилася Колумбії 0-2, італійці виявилися сильнішими за мексиканців 2-1, а Японія розійшлася миром з Еквадором 1-1. Сьогодні у боротьбу вступає збірна України, яка о 21:30 за київським часом зустрінеться зі збірною Сполучених Штатів Америки. Нагадаємо, що у складі збірної на чемпіонат світу відправився голкіпер «Ворскли» Дмитро Різник. 27 травня у Києві вперше в історії відбудеться церемонія нагородження кращих гравців і менеджерів Української хокейної ліги минулого сезону. Цей захід матиме назву «Зірки хокейного року». Експертна комісія визначить переможців більш ніж у 20 номінаціях. Серед номінантів є представники хокейного клубу «Кременчук». Це голкіпер Микита Гордюшин, захисники Владислав Грицький та Всеволод Толстушко, а також нападники Олексій Зайцев, Микола Кисельов, Тимур Гриценко, Гліб Кривошапкін, Олексій Ворона та Олексій Красильников. Крім того, Кременчук буде представлений у номінаціях «Краща клубна прес-служба» та «Краща робота поза льодом». Полтавський хокейний клуб «Кальвадос» програв фінальну серію аматорського кубку «Вольво Кастрол», що завершився у Харкові. У вирішальному п'ятому матчі наші земляки зазнали мінімальної поразки від Чугуєвського «Скіфу» з рахунком 0-1 і програли серію з рахунком 2-3. Невдача спіткала у фіналі ще один полтавський хокейний клуб «Форсаж», який не зумів стати володарем Кубка Кременчука. Після перемоги у півфіналі над фізкультурником з рахунком 3-1 вони у вирішальному матчі поступилися кременчуцькому «Шторму» з рахунком 5-4. Відбулися матчі третього туру чемпіонату Полтавської області з футболу у вищій лізі. У центральному матчі туру «Олімпія Ставенців» та «Полтавський легіон» розійшлися миром 0-0. Втратою очок фаворитів вдало скористався Колос з Великих Сорочинців. Завдяки перемозі на власному полі з рахунком 2-0 над СК Полтавою, вони одноосібно очолили турнірну таблицю. Серед інших результатів слід відзначити нічию 1-1 у матчі «Інваспорт Великі Кринки» та доволі несподівану перемогу «Дружби» з Очеретуватого над футбольним клубом «Кобиляки» з рахунком 4-1. В заключному матчі туру ФК «Лубни» на власному полі поступилися «Ворсклі Ю-17» з рахунком 0-2. Центральним протистоянням суботи буде матч у Полтаві, де зустрінуться «Легіон» та ФК «Кобиляки». Не менш цікавим буде зустріч між «Олімпією» та «Колосом». У Лубнах зійдуться місцевий футбольний клуб та СК «Полтава», а «Великі Кринки» приймуть «Дружбу». У заключному матчі туру у понеділок юні «Ворскляни» прийматимуть «Інваспорт». У чемпіонаті міста з футболу відбулися матчі другого туру. У перший ігровий день Поділ мінімально переміг «Ворску» 2003 з рахунком 2-1, а дебютант змагань підприємці Полтавщини переграли «Ворску» 2004 з рахунком 3-1. Наступного дня ФК «Кобиляки» здолав «Динамо» 4-2. Найрезультативнішим матчем туру стала гра між атакою «Автотранс» та «Алмазом». Фінальний свисток зафіксував більш ніж переконливу перемогу атаки з рахунком 11-1. Заключний ігровий день відбувся центральний матч туру між командами «Зоря Ворскла» та «Легіон». В дебюті поєдинку краще виглядав «Легіон». На 9-й хвилині вони заробили право на 11-метровий удар, але не скористалися можливістю відкрити рахунок. Та вже за 6 хвилин Олександр Гребенюк зумів вивести свою команду вперед. Проте ще до перерви «Ворскляни» зуміли перевернути все з ніг на голову. Голи Володимира Олефіра та Михайла Прядка, який відзначився двічі, дозволили підопічним Юрія Мармача розпочати другий тайм з комфортною перевагою. У кінці зустрічі Ярослав Миць та Іван Шарі довели рахунок до розгрому. Єдине, на що спромоглися футболісти «Легіону», це ще раз відзначитися. Остаточну крапку у матчі точним ударом встановив Андрій Місяйло. 5-2 на користь «Зорі» «Ворскли». Сьогодні гра повністю була провалена з нашої сторони. Далі многим поіграти
которые люди не играли на чемпионат области в первом тайме. Вообще никто не оправдал наших надежд. Очень нас разочаровали. Ну, в первом тайме уже счет был, в принципе, 3-1. Не забили где-то пенальти в начале. Потом не забили один выход 1-1. Забили быстрый гол, а потом поверили, наверное, в быструю победу. И комплекс ошибок был очень большой. В принципе, мы не считаем, что мы сильнее «Легиона». Все еще впереди, это только начало чемпионата. И я думаю, что «Легион», мы, ну, да вообще, наверное, то есть команды на 5 такие, которые будут претендовать на первое место. Я думаю, что в этом году будет интересный чемпионат, и таких игр будет еще достаточно. В останньому матчі туру «Нафтогаз» розгромив «Атлетік» 7-2. Після двох стартових турів без втрат йдуть «Зоря» Ворскла, «Атака Автотранс» та «Нафтогаз». Учні гімназії «Здоров'я номер 14» у цьому році започаткували турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті Артема Левченка. Про перебіг подій – далі у сюжеті. Не тільки однокласники, а й учні інших класів з батьками Артема Левченка вирішили провести кубок з міні-футболу. Тобто таким чином шанувати пам'ять загиблого. Школярі віднеслися до змагань сумлінно. Всі його дуже поважали. Ця дитина була дуже світла, дуже гарна. До турніру готувалися 2 місяці. Продумували кожну деталь, щоб спортивне свято все-таки вдалося. Участь взяли 4 збірні команди. Перше місце здобули учні 11 А-класу. Наступного року вчителі планують провести також змагання з футболу. Проте кажуть, що Артем Левченко полюбляв всі види спорту. Тому мають на меті проводити подібні спортивні турніри кожного року в кінці травня. Я вчився з ним 6 років, але потім перейшов до ліцею. Але сьогодні вирішив прийти, не пішов на уроки, але вирішив все-таки прийти на цей турнір. Батьки допомогли в організації нагородженні, щоб призи були тісно пов'язані з Артемом, розказує вчитель фізичного виховання Юрій Крушний. Збірні команди отримали сертифікати та кубки за призові місця. Ми з моїми колегами поспілкувалися і вирішили, що можливо такий турнір повинен обов'язково бути, бо ми впевнені, що людина живе до тих пір, поки про неї згадують. Анастасія Карнаух, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний». З 22 травня по 2 червня у румунському місті Галац відбудеться чемпіонат Європи з боксу серед юніорів. У складі збірної України у ваговій категорії до 66 кг виступить полтавець Кирило Таран. Свій перший поєдинок він проведе 26 травня проти переможця сербсько-польської пари Огнянь Дьордєв Якуб Прашак. Нагадаємо, що цього року Таран став чемпіоном України та здобув срібну медаль на міжнародному турнірі на призи Сергія Данильченка. На сьогодні це була остання інформація. Бажаю вам усього найкращого та до нових зустрічей в ефірі телеканалу «Центральний».